Відкритому 5 років. Відкритий – це медіахолдинг, у складі якого телеканал та сайт. І всі ці роки ми працюємо, орієнтуючись на нашого глядача та читача. Намагаємося бути їм корисними та цікавими. Та щоб точніше поцілити у яблучко, сьогодні ми запитаємо народних експертів, чого саме вони від нас чекають. Відкритий канал. Да. Хороший, нравиться. Хочу побачити на ньому. Вы знаете, я даже не знаю, я всем удовлетворена, наверное. Мне все нравится, и ведущие, и передачи, и фильмы. Все нравится, и про животных. Все нравится, честное слово. Побольше гарних новин про перемогу української армії, військових. Скоріше перемогу. Більше про міст, про рідне місто. Що саме? Ну, я люблю історичні как бы места, дома исторические, там, кто там про них, кто проживал, кто построил, как получилось, кто потом стал. Ну, это я люблю читать. Вот. Это про историю старых зданий в городе Днепропетровске. Ну, про новини, які є в цьому місці. Можливо, трохи більше новин місцевих, про... можливо, трохи про відпочинок, рибальство і так далі в області. Цього дуже мало зараз на телебаченні. Можливо, цього. Ну, я так думаю, що було дуже приємно, якісь позитивні якісь відео, ролики про життя людей, таке щось. Наприклад, про життя у Дніпрі, про красоту вашого Дніпра, про красоту природи, яка у вас тут є рядом. Я б там хотів побачити щось таке, що мотивувало б наше населення на допомогу українській армії. Наприклад? Звіти волонтерських фондів, поїздки вашого каналу в зону бойових дій і інтерв'ю з хлопцями та дівчатами, які боронять нашу Україну. Новини про регіон. Актуальні новини про регіон. Останні новини про регіон. Щоб вони що були відповідно достовірними? Ну, я думаю, вам виднее, що потрібно робити. Я думаю, що може бути якісь вам нові рубрики відкрити, може бути ще щось. Може бути сплоченості в колективі. Я не знаю, вам виднее, що робити. Желаю вашому каналу процвітання. Щастя, здоров'я, процвітання і всього самого доброго. Знімайте, хлопці, молодці, що підходите до людей. Молодці, ми взагалі попали під кадри. Ну, все буде Україна. Все буде Україна.